Так, всім привіт. Я думаю, вже пора познайомитися. На каналі вже майже 950 підписників, там 940 чимось. Мене звати Саша, проживаю в селі, веду свій блог. Як ви бачили в моїх попередніх відео, була надпись, що скоро відбудеться заміна назви канала. Тому я й вирішив записати дане відео, для того, щоб розповісти, для чого я міняю назву канала і взагалі для чого це все робиться. Даний канал був створений, якщо я не помиляюся, вже 3 роки назад. Я його там создавав по приколу, щоб зареєструвався на Ютубі. Та я думаю, создам якийсь там канал. Спочатку взагалі заливав якийсь повний бред, там якісь ігри, коротше, всяке таке. Тако раді прикола, щоб подивитися, чи будуть якісь взагалі голоси набирати. Ну, просто перегляди якісь будуть набиратися, чи не будуть. Пішли перегляди, потім почав поступово закидати якби відео. Там, купив Куботу. Трактора почав знімати по Куботі, купив тюковщика, почав по тюковщику там трошки знімати, закидати, пішли перегляди, почали, якби це подобатися трошки, і якби по чуть-чуть, от вже майже, напевне, два з чимось роки вже якби викидаю більш-менш якийсь нормальний такий, ну, в переносному слові, звісно, нормальний контент. Хотілося б щось покраще, але ну, на телефон та й самому якби, знімати то не є особо добре. Того, що якби хтось збоку знімав, то би, я думаю, трошки получалося би щось трошки поліпше виходило би. А так, що маємо, то маємо. Щось виходить зняти, щось не виходить, бо. Як деколи таке буває, що виїжджаєш, то телефон забувся, то телефон розраджений, то вспів зняти, то не так. Ну, коротше, хто пробував знімати, той розуміє, що не завжди цей. А то буває, що їдеш, вроді знімаєш, потім дивишся зовсім, бо дивився в одну сторону, знімав зовсім другий, дивився взагалі, навіть не то, що третій знімав. Так, для чого буду робити я заміну назви каналу? Як я вже казав, канал був созданий по приколу, і дана назва мені подобається. Ну, просто не то і все, коротше. Як буде називатися канал? Не знаю, я ще не пробував, в Ютубі його не прописував, може в Ютубі вже є такий канал. Якщо є такий канал, якісь додавав якісь ініціали, ну, от назва канала появиться десь от зверху, наприклад. Я її вставлю. Це буде, я думаю, від сьогодні це буде який бренд, не тільки назва канала. Так. Я буду якби старатися знімати вже, може навіть щось прикупимо. Якусь камеру дешевеньку таку, щоб вона було щось типа щось GoPro-шки, щоб вона було вчепити там на себе і щось більш толкове зняти. А то в телефона, по-перше, що неудобно в руках тримати, ще той чехол, книжечка, і він, блін, постійно закривається, ще деколи камеру перекриває. Ну, якось так. Я постараюся якби купити якусь GoPro-шку. Там якусь стареньку версію для початку, щоб вона була там вчепив собі і знімаєш, потім собі там повирізав з відео, повставляв, що треба. А й собі там знімає. Так, ще що хотілося сказати. Дана назва каналу, звідки я її взагалі взяв, звідки я її... Довго я, чесне слово, довго я думав, як назвати свій канал. Там, блін, 250 мільйонів було різних ідей приходило в голову, ну щось не все було не то. Це вийшло чисто случайно. Перші дві букви це якби перші дві букви з мого прізвища.
останні 4 букви – це перші 4 букви мого імені. От і все. От і якби так. Вроді як мені погано. Попробую. Якщо там буде якісь нюанси, що типу, даний канал вже зареєстрований на Ютубі, будемо там вставляти якесь UA, дописувати чи ще щось. Так. От я думаю, може якось я зумів вам пояснити, чому я збираюся обміняти назву канала. Я думаю, що через заміну назву каналу не почнете відписуватися. Буду продовжувати знімати в тому же дусі, що і знімав, там викидати відео, що розказувати, показувати, що знаю, що вмію. Якби є що показати, є що розказати. Причому що майже кожен день мона викидати новий контент. Так як в селі не буває все одноманітне, кожен день щось різне. Ну, якось так, поки в нас така от нельотна погода, вже п'ятий-четвертий день, йде дощ, особо нічого не поробиш, ще в мене є поля недомолочені, є ще що робити, а погода не дає. Тоді, коли треба було дощу, його не було, а тоді, коли не треба, як завжди, він йде. Ну, якось так, я думаю, що я вам пояснив, для чого я це все роблю. Буду продовжувати знімати, показувати, розказувати. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. Скоро буде 1000 підписчиків. На 1000 підписчиків ми розіграємо якийсь приз. Можливо, це навіть буде якась футболочка, кепка там з логотипом каналу. Там, ну, щось типу того. Щось придумаємо, коротше. Подивимося. Так що підтримуємо лайком. Під відео теж бажано поставити якийсь коментар, що ви на що цього думаєте. Також поставити лайк. Що ж, на все добре, не буду я затягувати, бо особо нема що розказувати, що розказувати. Будем робити заміну каналу. Що ж, всім подякував за підтримку. Підписуємо, ставимо лайк.